Те, що відбувається з армією, це ознака, що українська державна керівна кліка зневажає українського воїна. Кожного місяця є докази цьому, в тому числі докази з полігону Широкого Лану. Це дбання про українську армію в лапках. Показ на парадах не відповідає суті дбання про українського воїна. Міністр оборони перед прийняттям бюджету на нашій фракції особисто нам доповів, що потреби армії в бюджеті задбані менше, аніж на 50%. Більше цього, ми знаємо, що через неймовірні корупційні схеми ці 50% не потрапляють до українського воїна, який спить в воді і їсть гнилу їжу. Держава може бути згодована ворогові, якщо ми будемо на це просто споглядати. Чому це відбувається? Тому що в цьому залі постійна брехня. Міжнародний валютний фонд має одну вимогу – антикорупційний суд. Все решта на розгляд парламенту відповідно до економічної ситуації, яка є в Україні. І цей антикорупційний суд сьогодні тут нищиться, навіть ще не створений. Тому що основною проблемою сьогодні в державі є корупція олігархічної керівної кліки, яка нищить воїна, а значить нищить державу. З цієї трибуни генеральний прокурор може поставити на коліна депутата, а правоохоронні органи, які сьогодні в шоколаді, в прямому розумінні цього слова, ставлять на коліна тих ветеранів, які без наказу міністра оборони і міністра внутрішніх справ в 2014 році захистили країну від ворога і зупинили його. Брехня точно приводить до Києва. З Києва брехня не виводить. Тому вимоги політичної сили самопомочі і фракції самопомочі. Негайне якісне прийняття закону про антикорупційний суд. І друге, закону про вибори на пропорційній основі з відкритими списками, який, можливо, знайде якийсь шанс знижить можливість приходу до влади тих корупціонерів, які сьогодні знущаються над українським воїном. А це означає, ведуть державу в новітню кабалу від віковічного ворога.